Актуальне зараз для одеських батьків питання – це вступ до перших класів. Ми розпочинаємо з 18 травня прийом документів на вступ для наших майбутніх першокласників. Батькам необхідно буде надати заяву, особисто написану або написану онлайн. Це залежить від того, яким чином будуть зняти карантинні обмеження. Якщо до 18 травня ми вже зможемо особисто завітати до закладу освіти, то ви подасте документи особисто. Якщо не будуть зняті ще обмеження, тоді свої заяви ви направите на електронну пошту на адресу закладу освіти, яку ми розмістимо додатково на офіційному сайті міста та сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. До заяви необхідно буде додати копію свідоцтва про народження дитини і довідку про те, чи є у вас право першочергового вступу до закладу освіти. Нагадаю, що першочергово до школи зараховуються діти, які мешкають на території, що закріплена за цією школою. Діти, у яких старші рідні брати чи сестри навчаються в цій школі, та діти працівників закладу освіти. Якщо ви таку довідку надасте, то дитину буде зараховано вже 19 червня. І так, документи ми подаємо з 18 травня по 18 червня включно. З 19 червня документи вже не приймаються, і діти, які мають право першочергового зарахування, будуть зараховані до школи. Якщо ви бажаєте обрати заклад освіти, який не є вашим, закріпленим за вашим будинком, тоді ви маєте право подати свої документи і заяви до будь-якої кількості шкіл, але правом першочергового вступу ви не користуєтесь. Вашу дитину буде зараховано одразу, якщо кількість заяв відповідає кількості місць або менша за неї. Якщо ж заяв більше, ніж можливість прийняти у школи, то у червні буде проведено жеребкування, форму якого ми також повідомимо додатково. Одразу хочу зазначити те, що хвилює величезну кількість батьків. Документи медичні, медична довідка є обов'язковою для зарахування дитини до школи. Але в нинішніх умовах ми надаємо можливість донести цю довідку до 15 серпня включно. Зверніть увагу на ці обставини, оскільки зараз наші медики зайняті іншим питанням. Ми прийняли рішення не перевантажувати медичні установи, і ви зможете пройти з дитиною медичний огляд потім вже, коли ситуація стабілізується. Хочу звернути увагу на те, що безліч батьків запитує про довідки від психіатра, від інших лікарів, які начебто требують, вимагають у закладах освіти. Зверніть увагу, шановні батьки, що вимагати можуть тільки ті довідки, які прописані в порядку зарахування дитини до першого класу. Є стандартна форма 086, яку ви надаєте, жодних інших документів чи довідок надавати вам не потрібно. Для всіх інших батьків, які з нетерпінням очікують завершення навчального року. Оскільки наші школи дуже щільно працюють сьогодні онлайн, діти виконують навчальні плани та програми, прийнято рішення, що навчальний рік завершується так, як він і планувався, на останньому тижні травня. Це стосується абсолютно всіх класів, крім випускних 11-х, за якими ми надамо роз'яснення додатково щодо зовнішнього тестування та порядку завершення навчального року для них. Всі ж інші, перші 10-ті класи, вже в кінці травня завершують навчання і літом будуть відпочивати.